Франція і Німеччина готові допомогти розмінувати окуповані території. На це можуть виділити гроші та експертів, які контролюватимуть процес. Таку заяву озвучив міністр закордонних справ Франції Ледріан після засідання нормандської четвірки на рівні глав МЗС у Берліні. Перемовини, на які чекали майже півтора року, визнали складними. Засідання тривало 4,5 години. Однак головне питання так і залишилося невирішеним. Не вдалося дійти згоди щодо розміщення миротворчої місії ООН на Донбасі. Водночас міністр закордонних справ України Павло Клімкін охарактеризував зустріч як реальну дискусію, а головний дипломат Франції побачив позитивну динаміку, яка дозволить прийти до мирного вирішення конфлікту. Оксана Лотоцька далі. 4,5 години складних переговорів, а головне питання – розміщення миротворців ООН на Донбасі – залишилося невирішеним. Так завершилася напередодні у Берліні зустріч міністрів закордонних справ країн Нормандської четвірки, на яку чекали майже півтора року. Згоди щодо умов розміщення блакитних касок не дійшли. Сторони не змінили позиції. Україна, Німеччина та Франція – за те, щоб миротворці контролювали всю нині окуповану територію Донбасу, включно з кордоном із Росією. Москві це не підходить, бо позбавить її можливості впливати на ситуацію в Україні. Кремль наполягає, що місія ООН потрібна лише на лінії розмежування та для охорони спостерігачів ОБСЄ. Росія пропонує, як сказав український міністр закордонних справ Павло Клімкін, тотально фейкову місію. Щодо параметрів можливої місії ООН на сході України, ми домовилися проінструктувати наших політичних керівників, щоб продовжити переговори найближчими тижнями. Питання не стоїть, чи буде ця місія. Йдеться про те, якою саме вона буде. Втім, зустріч не можна назвати зовсім безрезультатною. Вперше нормандська четвірка предметно обговорила питання звільнення українських заручників. Після зустрічі із родичами політв'язнів у Берліні німецькі та французькі дипломати натиснули на Росію, а Сергій Лавров запевнив, що українського омбудсмена допустять до усіх ув'язнених. Досі Росія порушувала все і робила це цілеспрямовано. Ми сподіваємося, що ця зустріч в майбутньому дасть нам досягти згоди щодо остаточного припинення вогню. Але Росія повинна надати гарантії, адже це Росія окупувала нашу територію. Також Франція та Німеччина заявили, що готові допомогти розмінувати окуповані території. На це можуть виділити гроші та експертів, які контролюватимуть процес. Таку заяву озвучив міністр закордонних справ Франції Ледріан. Учасники переговорів домовилися про проведення подальших узгоджень. І, зокрема, щодо одного з найголовніших на цей час – розгортання на Донбасі миротворчої місії ООН. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV.